вас зовут? Кто вы? Кто вы, любезный? Кто вы? Кого вы представляете? Представьтесь, а чего вы так до вас разговариваете? Оно направлено. Сьогодні вівторок. Так, шановні мої, я прошу продовжити нашу акцію. Розповідайте про свої забудови. Становіться так, щоб бачили кияни, які проїжджають, щоб бачили, що тут відбувається, бо поки коли ми стоїмо такою толпою колі, то вони просто не розуміють, що відбувається. Хай хоч почитають, що ми прийшли проти забудовників і відстоювати інтереси кожного киянина, який не розуміє, що забудовне лихо прийде в їх двір. Оскільки норму хочуть зробити 15 метрів. Куди, що будуть робити люди, якщо будинок буде завалюватись, таке, як Вайцеховський зараз набудував, і в моєму дворі він уже крем дав на Жилянській 118. Що будуть робити люди, якщо ті будинки почнуть падати? Люди не розуміють, яку злобудовну війну, яке лихо зараз тягує Мінрегіонбуд всіх киян. Грають, як наперсточники. Тут потрібно половину цих чиновників притягти до відповідальності. Треба зайнятися цією установою дуже системно, як ми займаємось прокуратурою і іншими контролюючими органами. Будь ласка, хто хоче виступити, виступай. Сергій Куценко, голова громадської організації «Озеро Качина». Я представляю також форум мешканців Дарницького району «Майбутні Дарниці». І також ви тут бачите Координаційну раду громадськості Києва у повному складі ініціаторів. Я хочу вам розповісти трішки інформації про Дарницький наш багатостраждальний район. Якщо хтось з киян не був в нашому районі, я вас запрошую. І ви там побачите наочно, чого очікує Київ буквально за рік не більше. Район наш перетворено вже в бетонне гетто. Незважаючи на те, що є чини ДБН, є вимоги стосовно того, на якій відстані має бути дитячі садочки, школи, на якій відстані має бути будуватися будинки. Приїжджайте, будь ласка, в наш район і подивитесь. Народ називає три нових будинки, які побудував Київміськбуд, Мордором. Бо це дійсно Мордор. Там нема чим дихати, там бетонне гетто, бетонне пекло. Район, який раніше був мерилом чистого повітря в Києві, в якому завжди температура повітря була на 5 градусів нижче, ніж в середньому по всьому Києву, тепер перетворена через таку суцільну забудову в район, в якому температура повітря на 10-15 градусів вище навіть, ніж в центрі. Тому, якщо ви не хочете, щоб ваші райони, які зараз ще перебувають в зелені, перетворились в таке ж бетонне гетто, як Дарниці, виходьте, вимагайте, бо чинні ДБН непогані. Лише єдине, чого зараз відбувається, це забудовники їх просто не виконують. А тепер уявіть, кияни, якщо забудовники не виконують навіть чинні ДБН, то що ми будемо казати про ті ДБНи, які зараз проштовхують Мінрегіон зі своїми підручними громадськими організаціями, грантоїдами, я не знаю, хто розробляв ці ДБНи. Зараз потрібно те, про що ми казали. В першу чергу, щоб провели аналіз ефективності діючих ДБН, щоб інститут, який розробляв новий ДБН, чітко показав киянам, чітко показав українцям, чому ДБН, який на сьогоднішній день існує, не влаштовує Мінрегіон, не влаштовує
влаштовує той інститут і тих чиновників, які зараз намагаються проштовхнути новий ДБР. Це перша вимога. Друга вимога. Оскільки нові проєкти містять багато сторінок, а там щонайменше 200 сторінок, потребує час для того, щоб їх вивчити. Тому сьогодні взагалі неможливо розглядати це питання. Тому ми вимагаємо, щоб щонайменше на 3 місяці відклали розгляд цього питання, а саме не раніше, ніж 21 жовтня. Третє питання і третя вимога. Якщо ви вже хочете провести ці нові ДБН, будь ласка, зробіть обов'язково порівняльну таблицю старих і нових ДБН, щоб кожен киянин, кожен українець зрозумів, що саме вноситься, чому все носиться і які наслідки будуть мати. Я хочу сказати ще інформацію по Дарницькому району. Якщо ви знаєте, є у нас Дарницький ТЕЦ. І в Дарниці є таке озеро Горячка. Золовідвал Дарницький ТЕЦ. Так щоб ви розуміли, раніше існувала норма 1,5-кілометрова зона санітарна. І в цієї зоні не можна було будувати жодного будинку. Такі от організації, наподобі як Мінрегіон та інші чиновники, що зробили для того, щоб такі компанії, як «Київміськбуд», «Градострой», там, інші інтеграли, будували свої будинки, вони зменшили цю зону з 1,5 кілометрів спочатку до 500 метрів, потім вони зменшили до 300 метрів, а зараз, якщо ви приїдете на Здолбунівську, то ви побачите, що новий центр «Ашан», всесвітньо відома компанія, яка побудувала свої «Ашани» по всьому світу. Так от «Ашан» будується в 50 метрах від золовідвалу, прямо в санітарній зоні золовідвалу. І всім начхати, що це небезпечно для життя, що це небезпечно для маленьких дерничан, для маленьких киян, всім байдуже. Люди, які купували квартири в Дарниці, в цьому мордорі, який побудував там «Київміськбуд», їх ніхто не попереджав про небезпеку для їхнього життя. Вони навіть не знали про існування цього золовідвалу. Допоки громадськість не зібрала кошти, не провела незалежне дослідження, яке виявило, що в золовідвалі місяця ванадій, миш'як, зелен, його кількість перевищує 15-20 разів норми гранично допустимих норм, всі інститути казали, що все в нормі. Це тільки громадськість змогла це зробити. І тільки громадськість підняла це питання. Тому кияни, українці, не будьте байдужими, бо сьогодні заганяють в гетто Дарницький район. Ви знаєте, там на Ревуцького будується заправка прямо між житловими будинками. Весь місяць ми показували і засоби масової інформації, наскільки це небезпечно будувати заправки. Начхати. Кличко обіцяв припинити цю забудову. Начхати. Будівництво триває. Люди вже який день голодують під КМДА. Начхати. Не звертають увагу. Тому що їм байдуже. Для таких чиновників, для таких можновладців головне баблос. Баблос рулить зараз Києвом. Баблос. А інтереси киян, інтереси громади, вимоги Конституції на чисте довкілля, на безпечні умови життя людей, на гідні умови життя нікого не хвилює. Основне завдання складається для можновладців таке, що вони поділили Київ на шматочки по одному квадратному метру і поставили завдання з кожного квадратного метра київської землі якомога більше надприбутків, які йдуть прямиком в офшори. Бо життя киян з кожним днем погіршується. Якщо ви скажете, що нам стало ліпше жити, я не повірю. Бо це і за комунальні послуги підвищили в десятки разів. Це за проїзд транспортів, метро. За все сплачують кияни, паркування. Куди йдуть ці гроші? Навіщо? Для того, щоб ми утримували таких посадовців, які проводять ганебні ДБН? Тому об'єднуйтесь, координуйте свої зусилля і не будьте байдужими до нашого майбутнього. А зараз ми вимагаємо, будемо чекати, поки міністр прийде і скаже чітко, що він буде
розглядати це питання не раніше 21 жовтня. Дякую. Доброго дня, Сергій Доротич. Сергій Доротич, об'єднання сили громад. Шановні колеги, тут присутні багато активістів. Я хочу поінформувати в першу чергу всіх, щоб ми були одностайні, чого ми тут зібралися. Сьогодні було заплановано на 14.30 засідання науково-технічної ради, на якій планувалося затвердити новий ДБН, планування забудови територій. Це ключова проблема, яка нас сьогодні тут зібрала. І я закликаю всіх, абсолютно підтверджую слова попереднього виступаючого, утриматися від будь-яких розводів. Сама присутність наша тут перед міністерством найболючіша для керівного складу міністерства, тому що давайте не будемо забувати, що поруч з нами знаходиться головне управління уже тепер поліції. І наскільки мені відомо, вони у всілякий спосіб намагалися переконати керівництво міністерства, щоб нас тут не було. Тому перше, ми повинні залишатися тут, допоки ми не побачимо чи не почуємо офіційної відповіді керівництва міністерства, принаймні профільного заступника Льва Парцхалази, про те, що зазначений ДБН сьогодні не буде розглянено на науково-технічній раді. Я хотів би вас, звертаюсь до вас, що якщо ви повноважені представляти міністерство, все-таки ми чекаємо, що ви або пан Негода, розумію, що пан Зубко може буде зайнятий, або пан Парцхаладзе, або інші заступники прийшов і поінформував громадськість, що на науково-технічній раді не буде розглянуто. Друге, ми хочемо почути, не перебувайте, будь ласка, я не перебувайте, я ж виступаю ще раз. І я прошу вас, тоді, будь ласка, працівник міністерства, послухайте нас. Тоді ще раз, перше, що ми повинні зрозуміти, що не буде розглянути. Друге, ми повинні розуміти, на який термін відкладено розгляд зазначеного ДБНу, щоб громадськість могла детально з ним ознайомитись, опрацювати, надати свої пропозиції, зауваження. Третє, обов'язково треба вимагати від міністерства створення робочої групи, куди залучити активних громадян, представників громадських організацій, інших організацій України, щоб ми могли фахово провести дискусію з Дніпромістом, який є головним розробником державно-будівельної норми, і з представниками міністерства. Тому, будь ласка, чекаємо тут заступника міністра, любого, який нам на камери, тут присутні камери, озвучить, що сьогодні не буде розглянуто це питання, пообіцяє нам, на який термін буде перенесено, і обіцяє нам, що буде створена робоча група, куди ми зможемо прийти у вільний спосіб і виказати вимоги свої, які повинні бути включені за знання державної будівельної норми. Шановні мої, я ще ініціюю притягнення до відповідальності осіб, які розробляли і хотіли протягти ці ДБНи всупереч думці громади міста Києва. Тому ці особи повинні нести відповідальність за шахрайство, за підробку документів, за те, за самоуправство. Ті статті цієї їх ніхто не відміняв. І ці прізвища у нас є тих осіб, які хотіли протягти проекти, антидипломні роботи своїх студентів. І ми знаємо про ці всі дипломні роботи, і ми знаємо, як ці ДБНи вносилися. Тому ми категорично проти. Зараз хочу надати слово Юрію Мірошниченку. Шановне товариство, тут вийшли представники міністерства, поки ми мітингуємо, вони пропонують до 4-ї години почекати ініціативну групу з 10 чоловік, щоб обговорити це питання. Я вам хочу сказати, що, звичайно, розводам ніхто не вірить, але насправді, повірте, якби ми тут не зібралися, то о 2-й годині вони б вже затвердили ці ДБН. А що це означає? Це означає, що всі незаконні забудови, а вони реально незаконні, тому що вони суперечать навіть нині чинним ДБНам. Вони би узаконили одним махом і порухом руки. Те, що ми сьогодні тут зібралися, це вже є велика перемога, бо нас змушені чути. І чим більше нас буде, чим наш голос буде гучнішим, тим будуть нас чути переконливіше і тим будуть прислухатися. Тому безперечно, я вважаю, що ми маємо брати участь у таких дискусіях. Безперечно, ми маємо почути, що пропонується під зазначенням нових ДБНів. Безперечно, ця дискусія має бути фаховою і публічною. Її не можна замикати на 10 людях. Це все має бути обговорено з громадськістю. Це все має бути проаналізовано фахівцями. Цьому всьому має бути дана оцінка. Бо з одного боку, звичайно, державні будівельні норми, які існують ще з совєтських часів, вони не витримують критики і не витримують випробування сучасністю. Але разом із тим ми розуміємо, що в місті Києві не можна просто так одним
помахом руки за бажанням якогось чиновника затвердити нові державні будівельні норми. Бо ми впевнені, що всі чиновники і вся влада, яка сьогодні є в місті Києві, і в Київській міждержадміністрації, і в Мінрегіонбуді, і в Кабінеті міністрів, це є потужне будівельне лобі. Це ми бачимо із законопроєктів, які вони виносять на розгляд Верховної Ради, тому що законодавчий орган влади сьогодні найвищий, він так само є будівельним лобі, бо він не захищає сьогодні історико-культурні пам'ятки, пам'ятки архітектури, він сьогодні захищає інтереси будівельників. Сьогодні в парламенті, я вже не вперше на акціях наголошую на цьому, є надзвичайно небезпечний законопроєкт, який дозволить додаткові прибутки отримувати будівельникам і скоротить надходження до бюджетів місцевих органів влади, а саме законопроект про скасування пайової участі. І це зайвий раз підтверджує те, що будівельне лобі в усіх гілках влади надзвичайно потужне. І безперечно, будівельне лобі сьогодні проти себе йти не буде. Вони будуть затвердженням нових державно-будівельних норм лише узаконювати те, що вони вже зробили незаконно, і будуть відкривати шляхи до продовження знищення старого історичного Києва і нехтування інтересів простих киян. Тому безперечно маємо займати активну позицію, безперечно маємо вступати в дискусії. І там, де ми бачимо несправедливість, там, де ми бачимо загрози знищенню Києва, загрози стосовно ущільнення населення, тому що ви розумієте, що сьогодні Київ стає дедалі більш некомфортним місцем для проживання, тому що кількість населення в деяких, особливо в спальних районах, особливо в Дарниці, в нових районах, де будуються так звані мордори, а це вулиця Олени Пчілки, це житловий комплекс Патріотіка, там уже щільність населення подекуди складає більше тисячі людей на квадратний кілометр. І це є перевищенням більше ніж удвічі державних будівельних норм. Тому сьогодні треба прислухатися до того, що вони роблять, і надзвичайно обережно схвалювати такі рішення. І безперечно, я так само, як і ви, прийшов сюди, щоб висловити свій протест негайному і поспішному затвердженню державних будівельних норм і відтермінувати ухвалення цього питання як мінімум на півроку. Шановна громада, я багато в чому згодна от із Ігорем і все, але я хочу сказати, що ці ДБН зараз якраз повертають нас в радянське, причому не ті гарні де якісь були моменти, а саме страшне минуле, коли дитячі садочки в 50-х роках будували в будинках. І зараз це все повертається, причому ми зробили аналіз там і архітектори, і ви побачили, що всі ці норми взяті не з європейської практики, а взяті з російської, а де іноді місцями списані в один-один з російської практики. Тому це все йде звідти, з ходу. І тому зараз нам нав'язують цю політику, де зараз там людей з хрущовок просто пінками викидають на вулицю, про що є відео. Зараз вони мріють про це. Це по-перше. А по-друге, не 10 людей, а зайде скільки людей, скільки хоче зайти людей. Тому що сьогодні зібралася громадськість, яка представляє інтереси широкої маси і Шевченківського, і Дарницького, і Солом'янського, і інших районів, Подільського, і інших районів Києва. Тому пройдуть ті люди, які хочуть пройти. Але люди повинні зрозуміти, з ким спілкуватися. Це повинні бути посадовці вищого рангу, які покажуть, які розкажуть, які на камеру дадуть нам відповідь, коли будуть ті ДБН перенесені чи зовсім скасовані, коли буде публічне обговорення, яким чином це буде все, як це все розроблено документально, як буде враховуватися думка киян. Тому що зараз така практика маніпуляції, коли наводять осіб, купують пачками і приводять їх до дійсно людей, які протестують проти забудов, які вже страждають на цих забудовах. Я боюсь, що тут буде та сама практика. Визначать день, наведуть в зал людей своїх і будуть розповідати, що це також кияни, і вони за ті ДБН. Тому ми категорично проти такої практики і повинні зайти всі люди, які сьогодні тут, і сказати свою думку. І ця думка повинна бути принципіальною категоричною. Ніяких ДБНів сьогодні. Подальшому обговорення з громадськістю широке і таке обговорення, яке буде задовільняти думку громади, тому що досить ігнорувати громадськість. Досить. Ви дограєтесь, як догрались у 2014 році, коли СБУ відкрило тут кримінальне провадження, і скільки було затримано за хабарництво і за лобіювання цих ДБНів. Ви знову наступаєте.
кораблі і знову будуть справи в СБУ. Ми ж легко підемо в СБУ і підемо далі, тому що ми не будемо терпіти такої політики. Зараз слово Олександру Міцюрі. Зараз оголошення скажу. Шановні колеги, ближче підійдіть, будь ласка. Та я нормально мене чути. Чути мене? Значить, дивіться, щоб не було всяких сумнівів. Значить, така ситуація. Значить, до вас зараз не може вийти заступників, бо немає. Лев Арслан зараз прибив. Дайте я виступити, будь ласка. Я ж вас уважно слухаю. Значить, зараз ви давайте таким чином. Він якраз на зв'язку. От і хай Барцькаладзе чує, що ми хочемо його тут побачити і почути. Барцькаладзе їдьте до людей, і бати повернеться там десь. Я запрошую їх до вас, і вони там будуть чекати. Окей. Колеги, моя фамілія Білоус, Сергій Ярославович. Мабуть, є і архітектори, мабуть, мене знають. Так, це туди виходить. Тренуйтеся, бо таке може бути, що вам треба буде колись. Та ні, в мене хороший голос, Значить, колеги, таке прохання, давайте таким чином. Зараз ви всі заходите в міністерство. Піднімаємося з вами на третій поверх, приймальну до Льва Парскалази і чекаємо його. Він буде о 4-й годині. Спочатку... Ми до 4-го сісти. Сіли там, нормально розташувалися. Які питання? Далі. Щодо ДБР. По першому питанню, питання має всі, хто тут є, до речі. Бо спочатку хотіли, я попросив Івача, щоб ми 10. Хочете всі? Давайте, будь ласка, всі. Це перше питання. Друге питання відносно ДБР. Сьогодні на Новокопічній Раді, значить, ДБН, планування та забудова території розглядатися не буде. А коли буде? Дітські садіки, школи. Рішили таким чином, що значить, рішили, є таке бачення, будь ласка, значить, ми коли розглядали останній раз на громадське, у нас було обговорення минулого разу, і там були також пропозиції. Ми домовилися з розробником, де тут є, Іван Іванович. Директор Інституту Тіпромісто, який є ДБН, ми домовились по-нормальному, що люди готові свої пропозиції, подають. І ми на протязі там, 2-3 тиждень розглядаємо спільно з ними, ну і з тими, хто подає ці пропозиції. Така сама ситуація по вас. Будь ласка. Два тижні. Розкажіть, будь ласка, хто з вас, отак чесно, от я ж нормально. Ну, я так розумію. Є ДБН. А хто з вас його особисто прочитав? Чесно. А у нас не було часу, ми не знали про нього. От бачите, тому я ж не знав. Я вчора не знав. Коли тому ми пропонуємо, що правильно, коли ви почуєте обговорити. Добре, про це й говорить. Не питання. Коли ви почуєте і побачите, доповідав знову ж таки автор-розробник по цьому ДБН, там безумовно, досконалості меж немає, але там є свої позитиви, там є плюси, які вас задовільнять в тому числі. Це ви побачите по щільності забудови, бо вона сьогодні нас була неуправляєма. Ви це побачите по інших речах, по доступності, по велосипеду, там маса хороших позитивів. По червоних лініях, по голубих лініях є багато плюсів. По невеличких, по забудові невеличких кварталів, які, наприклад, взагалі не повинні заїжджати ніякий транспорт. Це ви все побачите, вам покажу. Є предложення. 2-3 місяці. Виносите сюди ДБН, ми ще здесь все будемо. Давайте не переходите в базар. Давайте поговоримо між собою. 2-3 місяці. 2-3 місяці, щоб люди і фахівці вивчили нормальне обговорення провести. Будь ласка, всі проходимо, я вас прошу. Я вас зараз. Пішли за мною середину. Так куди? Науково-технічну. Так ви будете заходити чи ні? На науково-технічну. Шановні мої, що там 2 години робити? Поясніть мені, що робити 2 години в кабінеті Парцхаладзе? Ви нормальні? Ні, на науково-технічну раду треба. Там це мальці. Це треба або фахівців з науково-технічної ради, щоб вони зараз тут зібралися і подивилися нам в очі. Що робити 2 години? Сидіти і виснажувати нас? Тактика виснажування йде. Що половина з людей розійдеться просто там. У кабінеті Парцхаладзе. Подивіться на кабінет Парцхаладзе, будь ласка, кому цікаво, сходіть на екскурсію. Науково-технічна рада. 2 години там сидіть. Не буде. Буде науково-технічна.